Сільський совет приїхав туди, вигрузили, приїхали на другу точку. І коли вони вже приїхали сюди, то там, на той точці, як почали гатить. Раз, два, три, чотири, п'ять, а потім градом. Ми тут почали ховатися в хаті під дома, а там гатили. Аня біжить за хату, ховається, ложиться, а люди привичні думають, що нічого не буде. Вони привикли, що нічого не буде. А воно нічого не буде, буде. Ви що, чотири похорони за п'ять минут? Така молода. Так далеко довго, навіть звука не було чути. Раз, шльоп, тут упали, а вони тут упали. Шльоп уже біля ніг. А в нашій магазині в оптовичку. Друга робила в садіку, їсти варила діткам. Третя робила на железній дорозі з тим дежурним касіром. Четверта, я не знаю. Двіра заводиш про робила. Всі ми їх знаємо, вони ж наші. Безпілотник літав з самого рання. Уже він літав. Вони вже знали наверняка, що буде тут гуманітарка. Попри постійні обстріли, люди з села не виїжджають. Кажуть, нікуди. Ні зарплати, ні роботи, нічого. Куди їхати? Куди? Хто нас де жде? Гуманітарка, спасіба, Валі. Діти приводять, хлопці приводять, і вони отаке сполучище роблять. Хіба це можна? В городі нам отак вийшов отак до алейки, яма отака. І в кожного дворі, наверное, так. Це по людям по селу б'ють, по людям. У мене сестра живе у Польщі, вона мене гукає, давай. Я говорю, ні, я не хочу. Та ну корова в неї, як вона? У мене корова, три кози, четверо маленьких козенят, як я бросю? Боїмося, ну я рядом живу, так я швидко втечу. Я ще через дві хати, да. Боїмося, а ночу? Ночу ж страшне. Позапрошлу ніч, у час почали, потім без десяти час, потім у пів третього, а потім у п'ять часов. Оце страшні і ось очки по сусідству снаряд упав, а я ж рядом. Ну, а я головою якраз сюди, так ото якби трошки ближче, якраз би попало мені. У хату. Кажуть, да. Що ці дрони літають, так вони нас і днем бачать. Як тільки скоплення людей, так оце і починається. Через обстріли під час отримання гуманітарної допомоги травмовано шестеро людей. Отримали осколкові поранення. На щастя, тільки один пацієнт був вкрай важкому нестабільному стані, який потребував госпіталізації на ліжку інтенсивної терапії. На жаль, цей пацієнт був в стані геморагічного шоку. Всі останні пацієнти, вони мали осколкові поранення шкіри, осколкові поранення кісток. І зараз вони знаходяться в профільних соматичних відділеннях та перебувають в стабільному стані, без інвалідизації, з хорошими прогнозами на життя. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.